Ворог атакував Україну починаючи з минулого вечора, і протягом ночі до ранку, фактично, ворог завдав ударів по Сумах Сумщині. А в обласному центрі якраз Сумах зафіксований удар по багатоповерхівці житловій. Знову ж таки, дрон влучив російський. На жаль, в Харкові є влучання. І є загиблі поліцейський, і поранені а, поліцейські. Ворог завдав удару мої щирі співчуття рідним та близьким. Тримайтесь, будь ласка. Звичайно, під вогнем ворога Донеччина, на жаль, якраз от прифронтова лінія. Так само ворог завдав удару по Херсону. А, це вже не вперше. До речі, отже, продовжується і Київ. Київ станом на ранок повідомляє Київська міська військова адміністрація, що зафіксовано падіння уламків дронів в шести районах, є влучання в житловий будинок в Святошинському районі, пожежа на верхніх поверхах, постраждалі. Так само попередні інформації, що навіть у Кран влучив в одному з районів дрон в Соломінському районі. Тобто, ну, знову ж таки, кількагодинна затяжна повітряна тривога, і ворог, ну, знову ж таки, прискіпливо атакує столицю вже не вперше цього тижня, протягом цього тижня. Тому будьте пильні, друзі. Будь ласка, бережіть себе. І дуже вас прошу, напишіть, як ви, як ви пережили цю ніч, особливо люди, які в прифронтових територіях, прикрашу. Прикордонних в столиці, будь ласка, в інших загалом. І а, давайте підтримаємо тих, хто зараз при фронтових територіях наших мирних мешканців, прикордонних, яким важко в столиці, які переживають ці атаки. Ну, надішлемо їм в наших коментарях слова підтримки. Знаю, що наша потужна громада це може зробити, і, і бодай так ми маємо єднатися, підтримувати один одного. І, звичайно, маємо підтримувати наші збройні сили України, сили оборони та безпеки, які героїчно самовіддано борються за всіх нас, за що їм честь, хвала і Уклін. З'явилася інформація в виданні The Defense Blog, яке пише про те, що з високою долею вірогідності Росія втратила другий Су 34 протягом двох тижнів, і він був втрачений цей російський бомбардувальник. Скоріше за все внаслідок влучання а, ракети з літака f 16 українських повітряних сил. Справа в тому, що, як зазначає Дефенсблок, було збито російський Су-34, російські джерела, які дуже наближені до ВКС Росії, повітряних сил Росії, включаючи дуже добре а, знайомого а, авіатора Ілью Туманова, який. Серед іншого веде канал Fighter Bomber в телеграм-каналі, який дуже швидко, оперативно завжди повідомляв про втрати, які потім підтверджувались, про втрати російської авіації, відомий тим, що вічного польота-браття, як ми на інтерв'ю з Іриною Узловою завжди говорили а, от, ні браття, да, от, перефразовуючи. Так, от а, повідомляється про те, що 1 листопада. Знову ж таки, за дивних обставин містери, Містеріус, як зазначається, тобто містика якась, але зник з радару су 34 зранку 1 листопада. І фактично про це було повідомлено. І цей інцидент стався вдруге, тому що вперше, 12 жовтня за схожих обставин був втрачений ще один російський Су-34. Хочу нагадати, що саме ці літаки є носіями кабами, є носіями тих авіабомб, які ворог застосовує по прикордонних територіях, по прифронтових територіях: Запоріжжя, Херсон, Харків, Сумщина, Донеччина, де ворог постійно атакує в першу чергу наші цивільні міста і інфраструктуру. І от саме йдеться про те, що вже другий су 34 другий ось цей російський бомбардувальник, найімовірніше він втрачений. Про це повідомляється. І є підстави вважати, що він був збитий літаком повітряних сил Збройних сил України f 16 І а, це дуже добре. Ось наводяться тут дані виданням Дефенс-блок. На, наголошую, це їхня інформація про те, що це було здійснено. І це дуже добре, тому що. Якщо це все підтвердиться, або можливо навіть не підтвердиться, але факт залишається фактом, що Росія втрачає літаки, особливо носії кабів, особливо новітні Су-34, А ще якщо врахувати, що не встигає рятуватися екіпаж пілоти. Ну, це дуже важливо, це втрати. Сподіваюся, що таким чином, завдяки Ефкам, поступово, поступово, крок за кроком, буде вдаватися відганяти російську авіацію, зокрема су 34 і зменшити кількість ударів кабами. Це дуже важливо. Хоча. Б... 10, 20, 25, 30% поступово, але це вже дуже добре і це посилить наші позиції в небі. Тим більше треба розуміти, що з моменту коли нам були поставлені перші F-16 і про це стало відомо влітку. Час іде. Пілоти продовжують навчання, країни відповідні ухвалюють рішення і оголошують їх про передачу Україні ще літаків, передають нам додаткові засоби ураження. Ну і відповідно, це так само посилює наші позиції. Тож сподіваюся, що захисту в українському небі буде ставати тільки більше, а російських літаків збитих ще більше. І нарешті російські авіатори мають зрозуміти, що не місце їм тут, і не треба сюди літати, скидувати свої каби і запускати ракети. Тим часом Сполучені Штати Америки оголосили про виділення чергового пакету допомоги Україні на суму 425 мільйонів доларів. В нього війшли бронетранспортери Страйкер. Це дуже хороші, ну, мобільні броньовані машини, які безумовно посилять потенціал наших сил на землі. Так само ввійшли ракети до систем Хаймерс, снаряди 155 та 105 мм для артилерії. Стрілецьке озброєння, гранатомети, протитанкові ракетні комплекси і ракети. До них запасні частини і інше устаткування та обладнання, яке необхідне на сьогоднішній день Збройним силам України. Що би я хотів би виділити, так це те, що звичайно додаткові снаряди будуть для того, щоб працювала наша арта. І для того, щоб ми отримали посилення по бронемашинах, адже зрозуміло, що страйкери вони використовуються використовуються досить активно, зокрема на різних ділянках фронту, на всіх гарячих ділянках фронту, і безумовно, на превеликий жаль є і втрати їх. І тому потрібно компенсувати заміняти. Але вони за своїми тактико-технічними характеристиками здатні реально впливати на фронт, посилювати наші позиції. Я вже згадав про системи Хаймерс і те, що США передають ракети до них, і тут не можна не згадати про те, що українські сили оборони завдали успішного удару по місцю концентрації сил ворога, тимчасово окупованій території Запорізької області. Ворог там сконцентрував певні свої сили, розгортав фактично польовий табір, була проведена розвідка, було встановлено місце знаходження і завдано ударів доволі таких потужних українською реактивною артилерією та артилерією ствольної не тільки. Ну і відповідно є наслідки. Тобто, ми бачимо, що українські сили оборони працюють над тим, щоб на окупованих територіях в оперативних тилах. Знищувати позиції ворога, вражати ці позиції, завдавати успішних ударів для того, щоб зменшувати потенціал російських військ для того, аби перегруповуватися, посилити, посилювати тиск та атаки на Запорізькому напрямку, а так само перекидати свої війська на Донеччину, де зараз найбільш гарячі бойові дії тривають в районі Курахового, де ворог підійшов ще ближче на Покровському напрямку. Тобто. Ну зараз, отак ворог намагається з усіх сил, не рахуючись втратами, які є надзвичайно великими. Зараз думаю, що можна буде побачити незабаром і статистику за жовтень, і думаю, що кількість цих втрат вони будуть вищими ніж були навіть в вересні. Тобто українські сили оборони над цим працюють, аби зупиняти ворога, пригальмовувати темпи просування і завдавати максимальних втрат. Молодці це. Це за цих складних умов, які є, за переваги ворога, роблять все, що можуть, і навіть більше. І це звичайно важливо. Видання Bloomberg почало дещо, скажімо так, використовувати нотки, я це називаю пораженчиської риторики. Зараз поясню чому. Справа в тому, що Блумберг пише, що Росія за тиждень захопила найбільшу територію з початку року, Київ може бути змушений прийняти мир на невигідних умовах. Тобто, бачите, що одразу зрив паніки, що Росія тільки просунулась десь на Донеччині. Так і в Курській області мала певні успіхи, і вже одразу потрібно приймати мир на невигідних умовах. Нібито, знаєте, завжди складається враження за таких умов, ніби хтось із західних медіа чи наших партнерів, їхніх кіл хоче нас до цього підштовхнути і каже: ну, мовляв, а як ви ще тримаєтеся? Ворог же має таку перевагу. А ви ще й умудряєтеся знищувати таку кількість сили засобів ворога, триматися, давати відсіч. І ну, у них це викликає реально здивування, і тому йдуть натяки про те, що ну а можливо, все ж таки задумаєтесь, можливо, все-таки подумаєте над тим, що варто, ну скажімо так, шукати якихось компромісів, і варто йти така. Хто сказав, що Росії це просування дається дуже легко, і що за того рівня втрат. І втрат позицій і своїх сил вони зможуть ще довго підтримувати саме таку наступальну активність. Ну тобто, очевидно, що е, Путін пішов на те, щоб е, понести втрати понад 30 тисяч щомісяця, 35, 38. Думаю, за жовтень буде і 40 тисяч. Для того, щоб якраз створити ось той ефект. Я, до речі, про це попереджав на початку року, і я казав, що. Мета Росії буде продемонструвати, що в, у війні вдовгу, у війні на виснаження, Кремль має більше шансів. Вони, значить, мають більше ВПК, витрачають більше грошей. Пам'ятаєте, ось ці рекламні акції, коли Білоусова призначали міністра оборони Росії на посаду про те, що от зараз а, російське ВПК буде на підйомі, от зараз вони будуть. Виробляти більше виділили стільки коштів, і це неодмінно все має конвертуватися в озброєння. Ну і відповідно Росія апріорі сильніша. Ну і звичайно, що вони зараз ще й фактором Північної Кореї намагаються тиснути. Тобто, тут же ж є крім військових суто моментів, завжди геополітичні і політичні розрахунки, які, якими Путін постійно намагається нажахати, настрашити Захід. І, на жаль, дехто на Заході на це реагує тому, що ось такі публікації Блумберга свідчення. Ну, але давайте розберемо і її. Армія країни-агресора Росії за минулий тиждень захопила території на сході України більше, ніж за будь-який період 2024 року, говорить Блумберг. Зазначається, що понад 200 квадратних кілометрів додалися до території, захопленої під час літнього російського наступу. 200 квадратних кілометрів з часу літа. Зараз листопад. Я просто хочу нагадати це вже останній місяць осені. Тобто, за підрахунками Bloomberg Intelligence, що ґрунтуються на знімках, зафіксованих проектом Deep State, 6 серпня росіяни окупували 1146 квадратних кілометрів території України. Це приблизно на чверть більше ніж за перші 7 місяців. Року, тобто, на чверть більше, ніж за перші сім місяців року. І а, давайте подивимося, що зараз українські сили тільки в Донецькій області контролюють 10 тисяч квадратних кілометрів, станом плюс укріплені позиції Слов'янсько-крематорської агломерації, укріплені з точки зору географічного розташування, фортифікації і не тільки. Маю надію, що продовжиться укріплення ліній оборони і в районі Покровська, і що а, битва за Покровськ та навіть за Курахове, до якого ворог підступає уже протягом двох місяців, все активніше, буде даватися дуже високою ціною, яку неодмінно агресора змусять заплатити Збройні Сили України. Таким чином, в принципі, якщо ми йдемо з цих розрахунків, а, тобто просуваючись, а просувались. Росіяни все ж таки по агломераціях зараз менших. Тобто, так, Вугледар, але Вугледар він менше Покровськ, треба розуміти, і Селидово менше, і ще Курахове на шляху. А як правило, такі населені пункти затримують ворога на 2-3 місяці. Наприклад, Селидове затримало ворога на понад 2 місяці і а, завдало дуже значних втрат. І тут питання. А ціна втрат помножена на темпи просування. Ще подивимося. Я не впевнений і не був би таким однозначним, як знову ж таки Юліан Рьопки давав інтерв'ю в черговий і підтвердив свої тези про загрози для Дніпра, уже для річки Дніпро. Він теж саме казав в серпні. Ну тобто, три місяці тому що будуть бої за Покровськ, але ми бачимо, що в серпні, вересні дійсно здавалося, що от-от можуть бути вже вуличні бої за Покровськ, але вже треба розуміти листопад. І вони ще не почалися. Тобто, очевидно, взагалі, те, що а чому не почалися, а плани ж були. І ворог неодмінно їх би використав, а не почалися, тому що вдало обороняються українські збройні сили і сили оборони України за тих умов, які є, за умов того постачання, яке нам надають партнери, вкотре підкреслю, в цих умовах, на які на те, що ми зараз можемо розраховувати і сподіватися. Як буде далі, буде далі більше пакетів. Я щиро в це вірю і сподіваюсь, що так і буде. Буде більше зброї. Тоді можна буде говорити і про е, інші умови. Але як для таких поточних умов із забезпеченням і постачанням дуже добре тримаються, цілком добре тримаються наші е, оборонці. Так важко, так ворог дійсно має успіхи. Так, ми вимушені відходити на певні рубежі. І президент України Зеленський абсолютно чітко. Говорив, чому а, ми це робимо, він давав чітку аргументацію, кажучи про те, що а, ну, про те, що бачите, а, чому це відбувається? Там, де ворог має перевагу, не може бути вищої цінності за, наші, за людське життя наших бійців. І, звичайно, треба відходити на укріплені рубежі. Тут президент абсолютно слушно каже, і правий за цією ситуацією дає вичерпну аргументацію. Тому ось так. Ну тобто, це ж математика, можна ж порахувати, розумієте, перед тим, як розводити пораженчество і казати про те, що вже Україна має бігти. Так почекайте. Скільки, а чому ж пробуксовує? Ну так, от вони просунулись там, де була відкрита місцевість. Так вони сунуть, так зараз битва за Курахове насувається, так Покровськ. Це все зрозуміло. Але працюють бійці, щоби зупиняти ворога. Той же час Блумберг говорить, що результати виборів у США може призвести до того, що Київ буде змушений прийняти мир на несприятливих умовах або зіткнутися з перспективою продовження війни з Росією самотужки. Це він Блумберг посилається на двох людей близьких до офісу президента України. Неназваний співрозмовник зауважив, що серед чиновників поглиблюється почуття зневіри щодо перебігу війни. Водночас союзники по НАТО не бачать ознак того, що Росія зацікавлена в переговорах щодо припинення війни. Блумберг пише, що цього тижня війська РФ захопили Селидове, а серед їхніх наступних цілей Покровськ та Курахове. Ну так, ми це знаємо з вами, які є важливі, з важливими логістичними центрами. Якщо ці міста потраплять. До рук російських, російського диктатора Путіна це стане ще однією віхою на його шляху до захоплення всього промислового Сходу України. Однак, локальні російські успіхи не свідчать про переломний момент у війні. Амінь. Алілуя. Ну, це правильні слова і правильний висновок, тому що ну, це не свідчить про стратегічні успіхи. Це тактичні локальні російські успіхи, які, на жаль, є, і ніхто цього не приховує. Так, ворог дійсно має успіхи, причому цілком прогнозовано, це теж треба розуміти, чому ми з вами це неодноразово розбирали. Але це не успіх оперативного чи стратегічного характеру. Ось так, це. Треба розуміти. Ну, але про це почали писати і Дівельт, і зараз Естонська розвідка пише, що Росія за тиждень захопила 150 кілометрів квадратних кілометрів у Донецькій області. І Командир центру розвідки Міноборони Істонії, полковник Квісельк відзначив просування російської армії на Донеччині та наголосив, що російські війська все ще зберігають ініціативу на всьому фронті, змушуючи українські сили потроху відступати. І найбільше успіх є, ну, покровський-курахівський напрямок. Наймовірніше, у майбутніх атаках буде задіяно 76-ту штурмову дивізію, що базується в Пскові. Метою стане захоплення нових територій і стримування українських сил у цьому районі. Ну, вони відстежують. Бачите, Естонія відстежує, звичайно, псковських десантників. Вони знаходяться неподалік від естонсько-російського кордону, тому безумовно. Ну, але. Безумовно, ця дивізія десантна, там ці бійці російські, вони входять в сферу інтересів Естонії. Але я хочу нагадати, що українські війська розтрочили в 2022 році цю повітряно десантну дивізію, і їм не вдалося нічого зробити для того, щоб захопити Київ. Думаю, що буде і цього разу так само. Ну, але в Росії не припиняється бравада, пропаганда. Вони показали спочатку, там як в Білгороді вони, значить, формують ось ці загони Барса вспомагательні, знаєте, такі для того, щоб допомагати а, бійцям, нібито там російським цим військовим ворогу захищати території Білгородщини і не тільки. І от тепер Кадиров включив браваду. Він сказав про те, що готується відправити 84 тисячі кадирівців на війну в Україну. Про це він про це повідомляє Центр національного спротиву 1 листопада. І Кадиров заявив, що Чечня виконала всі завдання а Кремля і зібрала 84 тисячі добровольців для війни проти України, наголосив, що вони мають бути вдячні за цю можливість. Тим часом Москва все більше зазнає труднощів через е затяжну війну. І гарматного м'яса бракує. Маріонетковий режим використовує будь-яку можливість, щоб відправити кадирівців та інші національні меншини Росії на фронт, слугуючи безумним амбіціям Путіна. Зазначає центр національного спротиву і вказується, що звичайно є і найманці з КНДР. Ну тобто ясна річ, подивимося, скільки їх прибуде. Де вони будуть, тому що якщо послухати, то ледь не весь фронт тримається на Кадирівцях, якщо послухати самого Кадирова, чи алаудінова чи там інших цих військових злочинців, то ледь тримається не на Кадирівцях весь фронт. Але підозрюю, що 84 тисячі, із них, якщо 1020 буде зібрано, то можливо і все. А 60 цих. Вони будуть же ж це ж притирянська гвардія Путіна. Вони ж не на війну збираються. Вони збираються для того, щоб посилювати охорону режиму путінського, розуміючи, що їх можуть очікувати внутрішні потрясіння і дестабілізація певна, внаслідок того, що все ж таки війна затягується, а втрати є доволі значними і тільки зростають. Ну, відповідно для того, щоб посилити позиції. Плюс там же ж зрозуміло, що не всім в російській орбіті Путін на сьогоднішній день довіряє. І це продемонструвала, до речі, українська курська операція і подальші наслідки дії та рішення. Тому побачимо. Ну, а міністр оборони України Рустем Умєров провів телефонну розмову зі своїм американським колегою, міністром оборони США Ллойдом Остіном 1 листопада. Вони обговорили залучення Росією війська НДР. І повідомив пан Умєров, міністр оборони, що було обговорено ситуацію на фронті, зокрема на Курському та Покровському напрямках. Особливо було зосереджено увагу на подальшій підтримці оборонної індустрії України з боку США. Ну, звичайно, це важливо, тому що вкотре треба наголосити, що треба вкладати гроші зараз в виробництво, тому що. Принаймні зростання виробництва буде давати нам деякі перспективи на майбутнє, що ми будемо теж виробляти і не тільки залежати від наших партнерів. Президент України Володимир Зеленський розповів, що українські військові знають про всі місця розташування північно-корейських солдатів на території Росії, яких Кремль залучає для війни проти України. За словами глави української держави, Збройні сили України мають можливість завдавати ударів далекобійною зброєю по таборах ворога, але для цього відсутній дозвіл від західних партнерів. Натомість США спостерігає, Британія спостерігає, Німеччина спостерігає. Всі просто чекають, коли навіть північно-корейські військові почнуть атакувати українців. Він наголосив, що країни, які дійсно прагнуть запобігти ескалації та уникнути поширення війни на інші регіони, не повинні залишатися осторонь. Необхідно діяти. Слова про неприпустимість ескалації та поширення війни, мають бути підкріплені конкретними діями, зауважив Володимир Зеленський. Підтримую і можу сказати, вкотре підкреслюю, що по ділам їх пізнаєте їх. От, по плодам їхнім а, пізнаєте, тобто, це якнайкраще зараз підходить для характеристики і цього моменту, і цієї ситуації. Адже нам потрібні дієві рішення. Ми знаємо, ми бачимо дійсно, українські збройні сили, розвідка фіксують перекидання північно-корейських військ. Знову ж таки, ми підходимо до етапу. Що, очевидно, і сучасний характер війни, все це та навіть не тільки сучасний. Але з будь-якого характеру війни зрозуміло, що ворога краще знищувати саме дистанційно. Чим більше буде знищено в оперативних телах, дальніх тилах на підходах, тим менше опиниться. А в боях контактних боях, тим менше треба буде знищувати безпосередньо нашим бійцям, і менше буде мається на увазі при контактних боях, ближніх боях, і менше буде втрат і жертв. От власне тут логіка зрозуміла. І ми хотіли би з боку України просто консолідувати підтримку наших партнерів, сказавши, що стоп, так а ви не відчуваєте, що ескалація це ж не тільки проти України, а й проти країн ЄС, що гуртується вісь зла, що треба їм протиставляти реальні дієві заходи. Але знову ж таки, брак лідерства Сполучених Штатів Америки, який зараз реально відчувається, слабкість адміністрації. Американською, яка так само відчувається, все ж таки, на жаль, залишає тут менше сподівання. Але, звичайно, ми вдячні за ті пакети, пакети допомоги, які наші партнери продовжують нам надавати. Це важливо і поступово. Я думаю, що це все ж таки змінить ситуацію, але просто, на жаль, на це потрібен час. Ми втрачаємо час і в цьому є, ну скажімо так, проблеми. Ну, але я сподіваюся, що, в принципі, наші партнери дослухаються, треба чекати. Звичайно, що е, е, виборів так само. Але от вам статистика, до речі, по втратах російської техніки, і по тому, що я говорив, як українські сили оборони вправно і уміло сточують сили ворога і знесилюють. Отже, е, сили оборони України за жовтень позбавили російських загарбників озброєння та військової техніки на загальну суму. Понад 2,7 мільярда доларів. Про це повідомило Міністерство оборони. Згідно з даними відомства, у жовтні російська армія зазнала найбільших від початку повномасштабної війни втрат у бойових броньованих машинах. Так, за місяць українські оборонці знищили та підбили 923 ворожі бойові машини. Ну і це, звичайно, обійшлось дорого. Сили оборони уразили 279 танків. І російська протиповітряна оборона за місяць втратила знищеними та підбитими 31 засіб. Серед найдорожчих новітня система Небо м вартістю щонайменше 100 мільйонів доларів, що є багатофункціональним мобільним радіолокаційним комплексом. Виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів на середніх і великих висотах. Ну, от результати. Є ще велика кількість втраченої піхоти. Ми так само зараз я вже говорив про те, що ми поступово будемо відходити від того, що рахуємо танки, до того, що треба рахувати саме піхоту, тому що саме їх використовує ворог для активних штурмових дій, і саме вони на сьогоднішній день є такою а, проблемою. Тому буде, буде знищення, знищуватися і вони, звичайно ще. Тут інакше ніяк. А, тим часом знову ж таки а, Пентагон, західні медіа рахують українських бійців, пишуть про мобілізацію, вони не перестають це писати. Ну, ви знаєте, це ж як? А Україна говорить про те, що дайте нам більше зброї, дайте далекобійної зброї. Чому ми зараз не можемо знищити північно-корейці в їх таборах, і росіян разом з ними, там в Курській області, на інших територіях, дайте нам ці інструменти, а нам вони ніби парирують, опонують на шпальтах західних медіа, та ні, ні, ні. Мобілізуйте більше людей, давайте ще більше людей, і тоді, в принципі, ви їх зупините. Ну, ось ось таким е, чином. І от посадовці Міністерства оборони США вважають, що нестача особового складу є головною проблемою України у протистоянні з Росією. За їхніми прогнозами, наявних сил Києву може вистачити на 6-12 місяців ведення війни. Про це посилається Нью-Йорк Таймс, посилається на неназваних посадовців, ну це традиційно вже. За їх словами, через рік Україна може зіштовхнутися із серйозною нестачею військових. Пентагон заявив, що Київ направив новостворені бригади до Курської області, хоча спочатку планував використати їх для оборони на Сході та Півдні або як резерв для контрнаступу у 2025 році. Ну, якщо плани по курській операції були таємні, то мені цікаво. Звідки Пентагон міг знати, як ми хочемо використати наші сили, сумніваюся, що вони були достеменно поінформовані про це. У мене є дуже великі сумніви. Журналісти стверджують, що вони дають знову ж таки втрати по українських військах, і вони менше ніж втрати росіян. Однак така цифра значна для країни з меншим населенням. Росія теж стикається з браком солдатів і ресурсів, а її здобутки на фронті обійшлися значними втратами. Водночас, російським силам вдається поповнювати армію, залучаючи щомісяця від 25 до 30 тисяч новобранців. А, ну і Американці посадовці прогнозують, що наступного року Україна може скористатися ослабленою позицією Росії та дефіцитом особового складу і техніки за умови підстабільної підтримки з боку США. Ну, абсолютно так. Давайте подивимося, що дійсно, як тільки у нас буде більша підтримка партнерів, ми можемо з цим скористатись. Мобілізація в Україні а, триває. І, в принципі, треба сказати, що вона ж продовжується. Про це сказав секретар РНБО, виступаючи в українському парламенті, і не тільки. Але для нас а, головне при цьому всьому. Щоби головне при цьому всьому, аби ми мали стабільну підтримку, аби ми належним чином озброїли та укомплектували ці бригади, які зараз формуються і будуть створюватися, аби ми а, навчили та підготували бійців, зокрема за кордоном, за допомогою наших партнерів. На цьому постійно теж наголошує президент України у зверненні до західних медіа і політиків. І в цьому є логіка та є сенс. Ну, тому що нам вже потрібно озброєння, нам потрібна підтримка для того, щоб ці бійці були належним чином підготовлені. І тоді, ось тут і Нью-Йорк Таймс, розумієте, висновки ж вони роблять, вони починають з того, що от Україна не зробила, от недостатньо. Але висновки в цілому так: за умови стабільної підтримки США, ми наступний рік можемо триматися до осені 2025-го, коли можливі певні процеси, пришвидшення, я думаю. Якогось перемовного треку завдяки тому, що Україна зможе натиснути, ну, виснажувати, продовжувати ворога і тиснути, і забезпечувати більш сильнішу позицію, що є дуже важливим. Ну і друзі, бачите, що як би там не було, але хмари розвіюються. Виходить сонце. Ось зараз ці проміння на моєму обличчі, тому свідчення, що як би там не було після найтемнішої ночі. Неодмінно буде світанок, і після ночі цієї атак а зокрема на українську столицю, і не тільки, все одно буде світанок. Так і в нашому житті. Я переконаний, чого вам і бажаю. Попри все, найбільше і багато світла і радісних моментів. Будь ласка, бережіть себе, ми ж єднаємося, стоїмо, підтримуємо сили оборони та безпеки України. З Божою допомогою та благословенням рухаємося вперед. Слава Україні!